Хвилиною мовчання розпочали чергову президію Чернігівської обласної ради в пам'ять про загиблих на війні в серпні уродженців Чернігівщини. Далі перейшли до критики. Дісталось патрульній поліції. Перше, це часто неетична поведінка працівників патрульної служби. Друге, це зупинка автомобілів, часто патрульна служба чергує в місцях без проблискових маячків, відповідно, часто ховаючись, пробачте, як в тих радянських анекдотах, в тих кущах. Третє, самі порушують правила дорожнього руху. Критикували, бо не хотіли виділяти їм кошти. Далі. Визначення почесних громадян у цьому році буде за новою схемою, не через інтернет-голосування. Винні – хакери. Проте, починаючи з 15 по 21 липня цього року, невстановленими особами на офіційний сайт Чернігівської обласної ради була здійснена хакерська атака. Причому я свідок цьому перебував тоді на роботі. Двох почесних визначать безпосередньо депутати в сесійній залі. Наступне. Об'єкти управління комунального майна просять і просять додаткових коштів. Тепер ніжинським комунальним лісникам 2 мільйони на штрафи. Самі працівники лісу виявили ці порубки незаконні, повідомили свій час в екологію служби. І, в принципі, правоохоронна система спрацювала в тому напрямку, ми про це говорили на зустрічах з прокуратурою, до речі, спрацювала в напрямку тому, що пішли по шляху найменшого, так би сказати, спротиву. Склали протокола і відповідні документи за халатність з боку ніжинських працівників. З найбільш гострих дискусійних питань на президії можна згадати дебати про знижки на оренду для Водафону, визначення керівництва Ялівщини, звернення проти продажу землі та призначення регіональних керівників БТІ.